Привіт, я Луїза, і тут ловимо ворога на брехні і дурощах. Це Крінж, новини з окупації. ЗСУ звільнили п'ятихатки на Запоріжжі, вклавши цілий батальйон «Шторм Осетія». У холодильнику окупанти забули м'ясо. Своїх не бросаємо, кажуть. У складі батальйону «Ахмат» збирається повоювати мер Петрозаводська. Під час відпустки той пройшов навчання у школі спецназу Чечні. А що таке? Кадирівці закінчилися, а якути в полоні? Слава Україні, героям слава! Хороших руських вже 224 тисячі. На Запорожському полі 3 барата воюють. Що з ними буде – не секрет. Тож імператор зробив жест доброї волі. Мені ж прийшлось позвонити старшому. Одного із братів відправляйте із зони бойових дій. Ну, 3 сразу. Російський вертольот «Алігатор» розсипався в польоті. Деталі від К-52 попадали на поля після скидання підвісного паливного бака. У Сімферополі вибухнув ленд-крузер з колобком із Запорізької області. Володимир Епіфанов за окупантів став помічником віце-прем'єра. В автівці їхав секретарем і бодігардом, усі отримали опіки і сильний переляк. Єбалицький виписав грамоту ескортниці. Анна Волжаніна добросовісно виконувала службові обов'язки та, увага, пришвидшила процес інтеграції Запорізької області в Парашку. А насправді Анна просто їздила з друзями-колаборантами до Кадирова та у Москву. Вова Рогов виклав відео з військовополоненими, які чомусь говорять ламаною українською. Пулемет 31-ї, 6-ї роти. Їх охрестили спецбригадою контрнаступу, яку готували західні куратори і оснастили найсучаснішою технікою. Це «Оскар».